Минулого року на Burning Man стався момент, який я ніколи не забуду. Тиждень дощів, шторми. Ми тричі перебудовували наш лаунж, який просто зносило вітром. Табір був виснажений. Ми щойно отримали ліцензію на Blue Bull і виїхали на Deep Playa, щоб зробити нашу першу вечірку. І почався дощ. Сильний. Дуже сильний. Ми залишили арткар на Deep Playa і пішли назад у табір пішки з пакетами на ногах, щоб до нас не липла плая. Я приходжу в табір, тиша. Всі сидять по РВ, хтось у машинах, настрій на нулі. І тут до мене підходить Бенні Бенасі і каже: "We need to save this party, we need to save this community". І запитує, чи можемо ми запустити звук у лаунжі. А від лаунжу залишився лише бедуїн-тент. Я починаю збирати людей, особисто обходжу всі РВ, приносимо колонки, якісь ліхтарики, підключаємо звук, і через годину починається вечірка. Грав Бенні. І це була одна з найкращих ночей на плаї. Ті, хто там був, пам'ятають її назавжди. І ось саме в цей момент я зрозумів одну дуже просту річ. Ось що таке Axis of Us. Привіт! Мене звати Ярослав Корець. У 2017 році я заснував Куренівка Кемп. І з того часу я головний драйвер цього двіжу та розвитку нашого ком'юніті Ukrainian Burners на Burning Man. У 2026 році ми будуємо табір уже 6-й раз. Для мене Куренівка – це не просто табір. Це простір, у якому зустрічаються Burning Man, українська культура, міжнародна спільнота і дуже різні, творчі та нестандартні люди. Люди, які раптом стають своїми. Для мене це одночасно R&D-лабораторія і нетворкінг-простір. Тут я знайшов багатьох друзів, партнерів по бізнесу, навіть кумів. Це відео я записую для тих, хто розглядає можливість приєднатись до нас у 2026 році. Раніше я проводив десятки персональних розмов, а точніше більше 300 відеоінтерв'ю та презентацій табору лише за минулий рік. Я розповідав історію табору, пояснював формат, відповідав на запитання. І зараз я хочу зібрати все це в одне цілісне пояснення, щоб ви могли спокійно подивитися, зрозуміти, ваше це чи ні, і зекономити наш спільний час, якщо Куренівка вам не підходить. 2025 рік був переломним в усіх сенсах цього слова. Ідея була проста – зробити з Куренівки платформу для української культури на Burning Man. Я пропонував допомогу кожній команді. І в результаті наш табір реалізував найбільшу кількість арт-проєктів на плаї серед усіх Burning Man спільнот. Один з них – The Point of Unity – проєкт талановитого митця Миколи Каблуки. Команда була вперше на Burning Man і потребувала багато допомоги та ресурсів табору. В результаті з'явився один з найбільш фотогенічних артів на плаї. Фактично, головна Wedding Chapel плаї, де відбулося більше 35 весіль. Дуже романтична штука. Другий проєкт – Мерман. Його історія почалася ще у 2020 році, коли я допомагав цьому проєкту з'явитися на вулицях Києва. Він мав поїхати на Burning Man, але не поїхав через ковід. І у 2025 році ми його нарешті побудували на плаї. На жаль, команду арт-проєкту не випустили з України. І майже половина білд-команди табору будувала цей арт у пустелі. Це було складно, але це був епічний проєкт. Ще один проєкт – Lightning Tower. Гонораріум-проєкт відомого італійського артиста Пепе Меньяк. Також перша на плаї і також з великою підтримкою табору. До речі, минулого року в таборі було близько 20 італійців, і вони стали одним з наших найкрутіших героїв та кемпмейтів. Можна сказати, що італійці були душею табору минулоріч. Ще був арт-лаунж, де ми проводили саунд-хілінг церемонії. Його повністю знищив шторм, але ми його відбудували заново. І це був дуже сильний момент для всієї команди. Ну і звісно, Blue Bull. Минулого року ми вперше привезли на плаю Blue Bull, наш арткар. Це була не просто машина зі звуком, це була мобільна платформа культури. На ньому проходили нічні діджей-сети, перформанси, зустрічі у Deep Playa. У нас виступали Бенні Бенасік, Сінобі, Організм, Уам, Аліна Паш, Біс Венсен. І це було неймовірно. Велике дякую вам. Blue Bull багато хто визнав як один із топ-10 саунд-систем та арткарів Burning Man. І це було дуже приємно. Це було епічно.
Але це було надскладно, дуже складно для кожного. Бюджет табору був близько 400 тисяч доларів, і при цьому у нас залишився борг 60 тисяч. Це про масштаб і про амбіцію, яка виросла швидше, ніж система фінансування. І саме тому ми прийняли рішення зробити даунгрейд. Вибір був простий: або ми дорослішаємо як організація, або робимо паузу. Ми обрали дорослішати. Тема Burning Man 2026 Axis Mundi. Точка, де зустрічаються світи. Для Куренівка ця тема звучить трохи інакше. Axis of Us. Точка, де зустрічаємось ми. Axis of Us – це центр довіри. Ми збираємо 60 людей, які точно знають, у пустелі у них є місце повернення, місце підтримки, місце своїх, місце, де не потрібно пояснювати, хто ти. І водночас це база, з якою легко виходити у світ, познайомитися, змішати світи, створити щось нове і повернутись назад. Формат дуже простий. Найкрутіша та найяскравіша спільнота дуже цікавих людей. У перший рік нас було 83, у другий 89, потім 100, 110 і апогей 215 у минулому році. У 2026 році максимум 60. У 2026 році табір змінюється. Раніше Куренівка була тематичним табором, а тепер стає арткар саппорт табором. І головний проект Blue Bull. У 2026 році Blue Bull – це вже не просто арткар, це жива екосистема. Його характер змінюється щодня. В один вечір – повноцінний рейв, в інший – виїзд на світанок, в інший день – театр, перформанс, арт-тур, саунд-хілінг, сирники у Діплая. Blue Bull – це сцена для діджея, простір для театральної команди, майданчик для колаборацій, мобільна кухня, точка старту нових знайомств. Bull Experience – це не одна програма, це серія станів, які створюють самі учасники. Хаусінг – дорослий формат. Ще один важливий принцип 2026 року. Ми чітко формулюємо нову модель. Кожен будує свій простір. Ми разом будуємо спільний. У реальності це означає дуже просту річ. Ви відповідаєте за те, щоб приїхати на своєму RV. Я можу особисто допомогти з перевіреними та надійними підрядниками, у яких ви зможете орендувати RV або замовити доставку на плаю, якщо в цьому є необхідність. Але ми більше не будуємо юрти чи шифтподи, як це було в попередні роки. У таборі є місце для 20 RV та 10 шифтподів. Шифтподи здебільшого зарезервовані для білд-команди. Вони ж їх самі і будують. Коли ви приєднуєтесь до табору, ми відразу фіксуємо ваше місце на мапі табору. Відбір 2026 року – багаторівневий процес. Щоб зберегти якість табору у 60 людей і максимальну цінність цього досвіду для кожного учасника, ми вводимо трирівневий процес відбору. Табір надає місце під ваш RV або автівку, офіційну адресу на Burning Man, підключення RV до електромережі, спеціальне місце для зберігання резервного палива. У таборі буде Starlink, куди без Wi-Fi в 2026 році, питну воду, ви привозите свою, але ми привозимо воду для загального душу. Також у таборі буде лаунж, спільне харчування, Blue Bull Experience і найцінніше – 60 друзів. Перший етап дуже простий. Ви дивитесь це відео і розумієте, це моє або не моє. Етап другий. Вайб-чек. Ви записуєте коротке відео з відповідями на запитання. Ми бачимо вас живого, чуємо інтонацію, відчуваємо спосіб мислення і перевіряємо вайб-сумісність. Кожному учаснику буде доступний архів із 60 коротких відео всіх учасників табору. Тобто ніяких сюрпризів на плаї. Всі знають одне одного ще до Burning Man. Бо 60 людей – це хімія. І дуже важливо змішати правильний набір інгредієнтів, щоб не було вибуху. Якщо чесно, це наш найбільший челендж, бо коли нас було багато, часто казали, що у нас виходить модель України на плаї. Тобто все круте і все складне одночасно. У цьому році ми хочемо спробувати без антигероїв. Третій етап – особиста зустріч. Якщо ви у Лос-Анджелесі, це офлайн, але здебільшого це онлайн. І на цьому етапі це вже не пошук табору, і це не презентація табору, це підтвердження. Тепер важлива частина, що очікується від вас. Якщо ви вперше на Burning Man, ви самостійно вивчаєте культуру Burning Man та 10 принципів. До речі, про це буде одне з запитань на вайб-чек. У таборі у кожного є роль. Від вас очікується участь у білді або страйку, тобто будівництві або розборі табору, мінімум один шифт на арткарі,
У вас буде роль, можливо, більш активна, можливо, більш спокійна, але це чергування на арткарі. Також ви проходите інструктаж безпеки, безпека в пустелі і безпека на арткарі. І якщо чесно, це наша найголовніша задача безпека. Ще один важливий момент. Ви робите хоча б один демупінг території табору. Ми робимо це кожен день, тому шанс буде у кожного. Ви ж знаєте, що один з принципів Burning Man – leave no trace. На Burning Man немає сміттєвих баків. Ми централізовано управляємо сміттям табору, але ви берете в цьому активну участь. Так от демупінг – це прибрати муп з території Burning Man, з території плаї, тобто підібрати сміття. Кожен буде приймати в цьому участь. Ще одна проста річ – ви берете хоча б одне кухонне чергування. Ми будемо робити спільні сніданки і спільні вечері. І цього року, завдяки меншому розміру табору, ми хочемо значно підвищити якість харчування. І для цього потрібна допомога кожного. Також ви організуєте свій особистий комфорт. Ви привозите свої образи, свою питну воду, свій байк, своє житло, гіфти для друзів і нових знайомств. У 2026 році ми вводимо Responsibility Bond. Це $500, які блокуються на вашій картці. Якщо всі домовленості виконані, бонд повертається. Якщо ні, кошти списуються на рахунок Ukrainian Burners. Це дозволяє підвищити рівень відповідальності і прибрати зайві образи, якщо щось іде не так. Бюджет табору формується через камфі, тобто кожен учасник фінансує табір. Хтось більше фінансово, хтось більше часовим своїм внеском. У нас є дві задачі: закрити борг 2025 року $60 тисяч і провести 26 рік без дефіциту. Загальний бюджет приблизно $167 тисяч. Структура внесків: 1 Visionary Patron $15 тисяч, 2 місця для Patrons по $10 тисяч, 10 місць Art Supporters по $5 тисяч, 30 Camp Members по $2,5 тисяч, 12 місць для Builders по $600 і 5 місць для Core Team по $0. Розподіл бюджету: $60 тисяч борг, $30 тисяч апдейт арткару, 10 тисяч генератори палива, 15 тисяч логістика, 15 тисяч їжа, 3 тисячі вода, 3 тисячі мерч, 5 тисяч інфраструктура, 16 тисяч резерв. Фінансування адмініструється через наш каліфорнійський нон-профіт Ukrainian Burners Incorporated. Після 2022 року наш табір не приймає учасників з російським громадянством. Але при цьому я вважаю, що наша спільнота виграє, коли ми розбавляємо україноцентричність міжнародним вайбом. Минулого року у нас було близько 50 іноземців, і це був дуже хороший досвід. У 2026-му також плануються італійці, американці, європейці, мексиканці. Тому в таборі можна почути українську, англійську, російську, італійську, іспанську та інші мови. Але англійська, звісно, універсальна. У 2026-му ми будуємо не просто табір. Ми будуємо вайбове середовище, де 60 людей довіряють, створюють, досліджують і після Burning Man залишаються в контакті. Ось що для мене означає Axis of Us. Куренівка – це табір для дорослих людей, які готові віддавати, а не лише споживати, які приїжджають у пустелю не лише з рюкзаком і очікуванням ресурсів спільноти, а приїжджають, щоб створювати щось разом. Якщо після цього відео ти відчуваєш, я хочу бути частиною цього, тоді наступний крок – вайб-чек. Якщо ні, це теж ок. Просто знайди синього бика на плаї і подивись, який експірієнс ми для тебе приготували. Бо Axis of Us – це не для всіх. Це для тих, хто готовий бути частиною спільного простору.